Вистріли, вистріли. Як через окно глянули, ось іде жінка, син мій, у трьох ми були. Цистерна стоїть, горить з бензином, чи що там, чи солярка, не знаю, що там було. Ну, коротше говоря, як почало, це саме, ну, нічого вроді. А потім як почали рватися снаряди, та як почали вірватися, у нас вікна як мапануло. Повністю всі вікна. Двері поламало в хаті, всередині волна така йшла, страшне. Усередині вікна повилітали і на вулиці кругом. Вікон не диш немає, це обтянули пленкою і все. А та діви пізніше, як вже рвонуло, як почала штукатурка падати у хаті, ми давай у погреб тікати. І стали там, і в погребі, да? Те саме, і сиділи, а воно почало рватися, як ці самі куски почали летіти, я ж настидив всю вулицю на водопроводну. А потім вже я вийшов, як кажуть, я так, ходили, ж, стріляли. От, тут зайшли до нас у хату, у сина одразу забрали цього мобільного, розбили, заходять у хату чотири, одні зелененькі, а один в береті розовий. І чорне мундірування і з автоматом. Ну, наставив на мене автомат, я лежу. Син каже, больний. Ну що, вони подивилися і пішли. А в людей, що вони пробили, це страшне. Лазили, грабили, це саме, все порозкидали. Я вийшов на Яблонську з вулиці, скільки тут, 200 метрів. От, 12 чоловік лежали убитих наших. І гражданські ж, молоді хлопці. То і на мотороллері, то машини. Прочитав, у машини 15 машин було розбито. От воєнкомата від нашого і ось до угла. Це кілометр. От. 15 машин по дорозі, все це. Ну, страшне. Провода всі оборвані, все. Ну, ужас. Не знаємо, як його восстановлювати, як придається все це. А, все есть. Два. На сколько? Так, вон. Доброго дня. Здоровья. Владимир, спасибо, что вы остались с народом, никуда не уехали. Все вас благодарят, что вы знали.
Спасибо вам, спасибо. Да, спасибо. Все люди и благодарят вас. Вы молодцы, вы все это вытравили. Хорошо, а вы нам помогите. Вы молодцы, мы все поможем, все Буча, відновимо. Буча золотой город, надо дякую, его восстановить, дякую, помочь. Дякую. Золотой, все да. Все сделаем, люди золотые, вы да. И мэр дякую. Золотой у нас, да. Во, мэр. Ну, вот, мэр на месте. На месте, да, и он на месте. Спасибо, да. Спасибо, что приехали. Берегите себя, нам вы себя нужны. Берегите. Да. Берегите. А скажите, пожалуйста, вы можете для животных бездомных помочь чем-то? Вы извините, что у нас тут много людей, мы кормим, но нечем кормить. Пожалуйста, помогите нам. Разумеется. Да, очень много, не хватает корма. Пожалуйста. Все сделаем. Анатолий Петрович знает нас давно. Анатолий Петрович нам сейчас все скажет. Спасибо вам. Надо, дай Бог здоровья. Вам дай Бог здоровья. Спасибо. Спасибо. Молодец. Свет будет. Скоро. Свет будет. Дитина хоче вас побачити. Будь ласка. Дитина хоче побачити. Давайте. Будь ласка. Привет. Та яка дитина більше мене. Дитина чекала. Та чого ж дитина? Дай я стерапію. Пане президенте, дякую. Вам дякую. Служу народу України у Бучанській громаді. Дорогі бучанці, ця відзнака, цей орден за мужність кожного, хто залишився в нашому місті, переніс окупацію. Це ваша нагорода з рук президента, через що в музеї нашого міста разом з іншими трофеями і звитягами одночасної перемоги наших Збройних сил буде зберігатися, і кожен бучанець має знати, що це його заслуга. Дякую, пане президенте. Дякую. Дякую.